На сайті 116111.deco Ти знайдеш чат, де можеш написати про все, що завгодно українською мовою і про те, що турбує тебе, і про те, що приносить радість, про все, що у тебе зараз на серці. Це абсолютно безкоштовно і анонімно. Тобто, вам не треба розповідати, хто ви, чи звідки ви. І пам'ятайте, ви завжди можете говорити лише про те, що хочете.